Говоритимемо з головою новоствореної комісії Віталієм Безгіним. Отже, пане Віталію, вітаємо вас в ефірі. Добрий день. Да, доброго дня. Так, хотіли поцікавитися, чи є вже розуміння, як має працювати ТСК, і які головні першочергові завдання? Ну, ТСК почне працювати повноцінно в березні місяці. Власне, коли повний вже склад з 15 членів ТСК, це представники абсолютно усіх політичних сил, що представлені в парламенті, зберуться і відповідно розподілять між собою певні шматки роботи. Ми розуміємо, що ключова задача – це законодавче регулювання і вирівняти цю ситуацію, але звісно, що вона буде розбита по сферам аналізу. Це дійсно питання критичної інфраструктури, це і наш метрополітен, це і питання громадського транспорту, питання планувальної документації. Комісія запрацює, за моїм прогнозом, повноцінно на першому тижні березня. Працювати вона буде до першого свого звіту півроку, тому що після півроку роботи будь-якої спеціальної комісії вона має перезвітувати перед парламентом, і далі парламент або пролонгує, або не пролонгує діяльність такої комісії. Я сподіваюся, що нам вдасться конструктивна співпраця, знову ж таки, між усіма фракціями, групами, як на майданчику ТСК, так і сподіваюся, що долучені до всіх робочих процесів будуть представники київської міської влади, які будуть не тільки там про щось відповідати, звітувати, а й безпосередньо братимуть активну участь в напрацюванні конкретних рішень, і сподіваюся, що ми на них спромогнемося. Але дійсно ключова річ, і те, що залежить від парламенту, як від законодавчого органу, це корекція законодавства, щоб здолати управлінський хаос столиці, який безумовно присутні. А хто має вдосконалювати це законодавство? Це Верховна Рада чи це якесь голосування київських міських депутатів? Ну, я думаю, відповідь очевидна. Якщо ми кажемо про законодавство, у нас крайній один законодавчий орган – це Верховна Рада. Ніякі голосування Київської міської ради не спроможні змінити законодавство, якби, ну, про що говорить наш основний закон. Наскільки сильно планується долучатися до обговорення або до роботи київська влада, і хто це має бути? Це депутати Київради чи представники департаментів? Ну, дивіться, наскільки якісним і кількісним буде це залучення, залежить безпосередньо від них. Мова не про депутатів Київської міської ради, мова безпосередньо про керівництво столиці, мова про, наприклад, очільника Київської міської державної адміністрації Віталія Кличка, очільника Київської міської військової адміністрації пана Попка, наприклад, секретаря Київської міської ради пана Володимира Бондаренка. Я думаю, всіх цих персоналів, всіх цих політиків ми будемо готові заслухати на комісії і готові долучити до активної до неї роботи, головне, щоб в них виникло відповідне бажання. Стосовно громадського транспорту, чи правильно я розумію, що буде розглядатися варіант, коли він не буде зупинятися під час повітряних тривог, чи про що йдеться? Ну, в тому числі і це ми будемо аналізувати. По-перше, хто ініціював подібні рішення, коли він зупиняється. По-друге, треба ж моделювати і розуміти, що все ж таки ми маємо керуватися безпекою і комфортом містян, а не моделлю, яка існує зараз, коли фактично є перекидання відповідальності. Давайте ми людей повиганяємо, вони будуть стояти на вулиці в місцях скупчення людей і просто для того, щоб якийсь керівник комунального підприємства не поніс відповідальність у разі чогось. Тому я не готовий зараз сказати, яке в цьому контексті буде рішення, але воно має бути зважене. Ми маємо проаналізувати, яке, зокрема, працює в країнах з подібними ризиками. Але залишати так, як зараз, мені здається, що це не зовсім правильна модель управління, в тому числі стратегічної галузі, в тому числі, коли в нас вже обмежено рух метрополітену, він погіршився через закриття 6 станцій метро, а і коли в нас наземний транспорт, скажімо так, низької ефективності, і ще й він періодично зупиняється. Я думаю, це шкодить і економіці міста, і комфорту містян, в тому числі і безпеці. Тому що я, звісно, перепрошую, не як експерт, а як людина, що в Києві мешкає. А чим різниця ризику потрапити від ракетний обстріл під час руху в маршрутці, відрізняється від того ризику, коли в нас сотні людей стоять і чекають цю маршрутку на зупинці через те, що ті зупинились і припинили рух. Но мені здається, відрізняються вони винятково тим, що якийсь конкретний чиновник уникає відповідальності у разі якоїсь надзвичайної ситуації. Я інших аргументів не бачу, чому київська міська влада вирішила ухвалити подібні рішення. Так, і насправді один ваш колега під час зупинки тривог знімав під час того, як лунають тривоги, знімав, як виглядають зупинки муніципального транспорту. Вони забиті людьми. Тобто люди виходять з тролейбусу, з автобусу, і вони не йдуть в укриття, тому що або не вважають за потрібне, або не хочуть, або що. Але
зупинка тролейбусу навіть біля пішохідного переходу не гарантує людині і громадянину, містянину безпеку. Це на совісті, на відповідальності кожного киянина. Тому тут дійсно. І ще хотів запитати, де будуть закінчуватися повноваження, або на що буде впливати очільник Київської міської військової адміністрації? Бо, наскільки я розумію, рішення про зупинку транспорту під час повітряних тривог – це йде саме від військової адміністрації. Дивіться, тут ми маємо ширше подивитися взагалі на цю посаду. Я можу поки висловити тільки свою персональну точку зору. В нас в жодній територіальній одиниці, там, де були державні адміністрації, я маю на увазі будь-яку область чи будь-який район в країні, немає такої там біполярності, чи як це назвати, коли в нас паралельно існує державна адміністрація, паралельно існує військова адміністрація. Всюди державні адміністрації були переформатовані в військові адміністрації. Чому так не сталося в Києві? Тому що свого часу Київ ці складові позабули десь в 90-х років в законі про воєнний стан. На моє переконання, дійсно, це треба вносити зміни відповідне законодавство, в тому числі за наслідками діяльності ТСК, і все ж таки чітко мати відповідальних. Якщо є державна адміністрація, вона має водночас бути військовою під час воєнного стану, і вона має нести відповідальність за все, що відбувається в місті. І з точки державної влади, і з точки зору безпекової вертикалі. Але вкрай важливо, що в такому випадку державна адміністрація не може бути виконавчим органом Київської міської ради. Повноваження мають бути розмежовані. Тоді не буде хаосу, тоді будуть чіткі відповідальні. А коли зараз ми змушені шукати, хто в нас в тому чи іншому питанні відповідальний, Попко чи Кличко, а в підсумку страждають кияни, це не про прозору модель управління і це не про турботу про громадян. Зрозумію. Пане Віталію, дуже дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші слушні роз'яснення і за зрозумілі пояснення роботи ТСК. Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був з нами на прямому зв'язку.